Ще не був на горі, уявляєте, якщо хтось був, то уявляєте вид з гори. Там дуже гарно, до речі, і дуже гарно видно місто. Отже так. Схоже, вічність прихована вночі, в повітрі тут, на старі як світ, шухівські вежі, як древні кити в південному бузі, що тримають на спинах страхи і мрії людей. Баба Надія, працівниця водоканалу, зганяє нас звідси сакральною лайкою під мелодію цвіркунів, і це мережево матюків, октав і синкопів здіймається в небо. Зачинається дощ, і ми танцюємо танці шалені, до ранку далеко, і краплі великі січуть сонцем опечені плечі. Кричу, що духу ніби сам Бог мене має почути, мій час ще не скоро. Благословений цей вечір, і зорі, і обличчя друзів моїх, і подібний до причастя кислий портвейн, що застрягає у горлі.